На Донеччині знайшли тіло бійця із Сумщини, якого вбив побратим і оголосив його дезертиром. Понад місяць бійця з Сумщини вважали безвісти зниклим дезертиром. Насправді ж чоловік був убитий. Страшний злочин вчинив його колега, який вигадав історію про дезертирство. Пенсійні фонди Сум і Сумського району об'єдналися. У обласному центрі з'явилася нова структура – Сумське управління Пенсійного фонду України. Відтепер сумчани та мешканці Сумського району з питань пенсійного забезпечення мають звертатися за адресами: місто Суми, вулиця Шкільна, 17, та місто Суми, вулиця Ільїнська, 97. У Сумах знову змінять рух маршруток. 5 квітня відбудеться розширене засідання постійної комісії з житлово-комунального господарства. Під час наради представник із Харкова доповість про розробку маршрутної мережі міста Суми. У Сумах центр дозвілля молоді позбавили частини приміщення. Активісти формують офіційне звернення до міської влади. Просять небайдужих підтримати повернення приміщення. Якщо виникне потреба, налаштовані вимагати відміни рішення виконавчого комітету. Хакери зламали сайт державного органу Сумщини і написали там, що корупція – це погано. На офіційному сайті головного управління Держгеокадастру в Сумській області була помічена несправність. У своєму посланні хакери заявили, що корупція – це одна з головних причин і результат бідності в усьому світі. У Сумах на центральному ринку зачищають кіоски підприємців. Частина торгуючих перейдуть працювати до торгового центру «Євробазар», відкриття якого відбудеться вже у квітні. Деяким підприємцям знайдуть місця на території ринку.